Застрелили у тутоні. За що, пацан, ішов? 2 кілограми получать туки. У Гаврилівці на Херсонщині дитина разом з батьком стояла у черзі за продуктами і коли побачила машину та БТР, злякалася і побігла, розказує бабуся вбитого. Тут з автомата і застрелили. Його бігом вони підійшли та кажуть, огнівая точка тут. Тут український снайпер, перестрілка і застрелив мальчика. Український снайпер звернули, не їхній, вони сказали. І вони Мішу нашого зразу у БТР і аля через степи тікать. І сказали, ми його туди веземо, у Каховку, у те, а його вони тут уже застрелили. Вони його мертвого вже повезли. На що ви його в Каховку? Ну, закривали його ліки. Тільки після деокупації люди почали розказувати про звірства, які вчиняли російські військові. В окупованому Скадовську 16 жовтня задушили місцеву жительку, про що у соцмережах повідомила сестра вбитої. Майже тиждень її разом з чоловіком тримали в камері. Поліція перевіряє інформацію щодо вбивства окупантами в місті Скадовськ місцевої жительки та викрадення її чоловіка. Без причин військові РФ викрадають, катують і вбивають людей. Окупаційна влада тисне і погрожує населенню, каже Скадовський міський голова Олександр Яковлєв. Вони злякують, вони тримають населення в страху. Їм потрібно спокійне населення, яке боїться. Людей забирають, чого очікувати від цього ніхто не знає. Люди залякані. Кожне звільнене село, кожне звільнене місто відкривають катівні місця масового поховання цивільних. Це ознаки терористичних режимів, говорить військовий експерт Олексій Мельник. Російське керівництво з самого початку цієї війни, очевидно, не прямим текстом, але дала оцей посил своїм військовим на індульгенцію. Тобто вони можуть робити все, що завгодно, якщо вони виконують поставлену Путіним задачу. Знущаються над людьми і колаборанти. Вони це роблять, щоб вислужитися перед новими господарями, каже Олексій Мельник. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.